Одне з ключових, прописаний у передвиборній програмі ректора Миколи Савицького питань – розвиток проєкту «Зелений університет», який складається з декількох напрямків. Вони будуть підтримуватися як студентами академії, так і викладачами. Це таке поняття широке, яке складається із декількох напрямків. Це перше – відповідальне ставлення до природи, відповідальне ставлення до людей, які знаходяться в тому чи іншому місці, як в приміщеннях, які вони в офісних приміщеннях, в службових приміщеннях, в житлових приміщеннях. Енергоефективність – це зелене будівництво, це екологічна архітектура, це відповідальне поводження з відходами. Ідеї ректора Миколи Савицького, без сумніву, якнайкраще вплинуть на будівельну сферу всієї області. Вони активно підтримуються владою, і тому нема жодних сумнівів, що будуть успішно впроваджені і дадуть результати вже найближчим часом. Я дуже підтримую ті інноваційні підходи і конкурси, і нові течі, рухи, які підтримуються в академії щодо енергозбереження, щодо інноваційних підходів в конструкціях, щодо проєктування за викликами часу. Таку думку висловив обласний голова під час інаугурації Миколи Савицького у ректори, на якій, звичайно ж, побувала і наша знімальна група. Це людина, яка пов'язала все своє життя з роботою в академії, це людина, яка має досвід і знання, і головне, має довіру від колективу. І це, на мій погляд, дуже важливо, тому що це запорука того, що буде такий рух, перспектива, і в тому числі будь-яка молода інша людина – це завжди інновації, щось нове. Впевнені, усі намічені плани на майбутнє стануть реальністю. А Миколі Васильовичу Савицькому бажаємо сил і наснаги на новій посаді ректора Придніпровської академії будівництва та архітектури.